Цей електрокер може стати замінником Тесла і назавжди відвоювати першість у корифеїв світового автопрому. Як компанія Rivian стала відкриттям року, що минає, здивувала Ілона Маска і зірвала фондову біржу. Дивіться тільки вранку у великому місті. Роберт Скрінж завжди був просто схиблений на машинах. Хлопець зростав у місті Мельбурн, США, його іграшками були залізяки. Все дитинство він розбирав і збирав іграшкові і реальні автомобілі у сусідському гаражі. А коли виріс, вступив до Масачусетського технологічного інституту, де вивчав інженерну справу. Ще студентом він мріяв створити власний автомобіль, а отримавши докторський ступінь, почав втілювати мрію. У 2009 році Роберт Скрінж заснував свою першу автомобільну фірму Mainstream Motors, яку пізніше перейменували в Rivian. Він зібрав 15 однодумців, які також хотіли створити спорткар, який би був економним та швидким. Та Скрінж, впевнений у успіху, відчув себе повним невдахою. Перший прототип їхнього автомобіля отримав назву The Blue Thing, мав двигун від Mini Cooper. Зараз розробник визнає, що він був абсолютно непридатний для водіння і для серійного виробництва. Утім, він не увімкнув задній хід. Після тривалих спроб і втрат грошей, він таки знайшов тих, хто повірив у проєкт і почав кладати у нього кошти. Наприкінці 2016 року у Rivian працювало близько 100 осіб, а вже через два роки – 250. Компанія робила перші кроки до свого легендарного IPO. У 2018 році у Rivian з'явилися перші вдалі прототипи електромобілів. А вже через рік справжнім прихильником компанії став Джеф Безос, який тоді був головою Amazon. Скрінжу добряче пощастило. Дивовижно, та того ж року Amazon замовила у Rivian 100 тисяч електромобілів для транспортування їхніх замовлень. Оглядачі назвали це найбільшим замовленням електрокарів за всю історію. У лютому 2019 року Amazon інвестувала у Rivian 440 мільйонів доларів і спричинила справжнє ажіотаж навколо виробника. За нею підтягнувся Ford, який вклав півмільярда доларів, а за ними інші. Над машинами працювало вже близько тисячі працівників, половина з яких – інженери. В найближчі роки компанія планувала випустити 20 тисяч пікапів і джипів, які заряджатимуть від розетки. Чого ж всі так сполошилися, адже Tesla здавалася компанією майбутнього. Перевага Rivian була саме в позашляховика. Електрокар, який може їздити по пустелі, став сенсацією. Фірма продовжувала розширюватися і нарощувати капітал. Утім, не все йшло гладко. Tesla нарешті побачила в Rivian не чергового аутсайдера, а справжнього конкурента. Компанія Маска почала звинувачувати її в копіюванні маркетингової стратегії, а потім і продукції. А у 2020 році навіть подала на Rivian позов за те, що вона переманює співробітників. Колишнім працівникам Tesla теж дісталося, адже їх звинуватили в розголошенні комерційних таємниць. Так нарахували 70 теслівців, які зрадили самого Ілона Маска, пише Electrek. І Tesla продовжує додавати нові і нові позови. Утім, Rivian пре як справжній позашляховик. 10 листопада цього року компанія вперше вийшла на фондову біржу і одразу розірвала її стрімким зростанням акцій. Вже через тиждень вони подорожчали на 15%, а ринкова капіталізація Rivian склала понад 150 мільярдів доларів. Що це означає? Майже миттєво фірмі вдалося обігнати корифеїв автобізнесу і стати третім за вартістю автовиробником у світі після Tesla і Toyota. Тим не менш, темпи роботи Rivian не вражають. Компанія виробляє приблизно дві машини на день. Цієї осені вона почала брати замовлення для загального ринку, і станом на 22 жовтня з конвейеру зійшло 56 електричних пікапів. Утім, Rivian має попередні замовлення як мінімум на 50 тисяч позашляховиків. Через стрімке зростання капіталізації Rivian вже порівняли з Tesla головні економічні видання світу. Сам же Ілон Маск на таке високе IPO конкурента із загальною ейфорією відреагував у Твіттері. Він наголосив, що серед сотень стартапів електрокарів поки тільки Tesla вдалося досягти великих обсягів виробництва та позитивного грошового потоку. Утім, якщо Rivian зростатиме і надалі, то дійсно зможе поборотися за першість з бізнес-гігантом.